Друзі, приєднуємося до трансляції матчу вищої ліги. Ось так по ходу п'єси з вами вмикаємося через певну заминку. Така в нас вийшла історія. Матч вищої ліги чемпіонату України з баскетболу між командами Черкаський Мавпи-2 та Сум-Ду, збірна Черкаської області, збірна Сумської області. Сьогодні грається другий матч цих команд. Вчора вони вже відіграли. Достатньо результативна зустріч була, там був матч на користь сумчан з рахунком 97-91. Команда Сум у червоній формі вони грають, вони здобули перемогу. Зараз у нас вже 4 хвилини майже зіграно, 4-4 рахунок. Не такий результативний старт, як у першому матчі. Не такі свіжі гравці, вчора на високих швидкостях вони відбігали. Сьогодні поки що більше захисного баскетболу у нас у матчі. Зараз швидко вас познайомлю вас зі стартовими складами. Стартова п'ятірка черкаських мавп. Зараз на паркеті Ілля Здирка з м'ячем під номером 25. Разом з ним сьогодні у старті Максим Голінков, Юрій Романовський, Владислав Семирич, зараз його кидок, і Назар Холод. Низка змін у стартовому складі черкаських мав порівняно з вчорашнім матчем. Сум. У старті вийшла Анатолій Конєв, Лев Кошевацький, Максим Михайлов, Євгеній Бречко та Максим Сидоренко. Цікаво, що в старті Сум немає Ігоря Стародуба, одного з лідерів команди. Ну, він, можливо, вийде з лави запасних. Сьогодні замінив його в старті Анатолій Конєв. 6-8. Владислав Семирич перші очки свої набирає з-під кошика. Ну, а це прохід від Лева Кошевацького. Вчора він став X-фактором своєї команди наприкінці матчу. Який в нас був наратив всього першого матчу? Команди йшли, в принципі, рівненько, ну, але з перевагою Сум все ж таки була більшу частину матчу. Навіть 10 очок там різниця сягала, але поступово черкаські мавпи 2 зробили, внесли корективи в свою гру, зробили свій ривок у другій половині матчу і навіть вийшли вперед у четвертій чверті. Втім, втримати свою, навіть 5 очок переваги було у мавп, втримати цю перевагу команда не змогла. Фінальний ривок саме Кошевацький там згенерував разом з іншими баскетболістами. І сумчани ще за хвилину до кінця матчу зробили собі невеличкий заділ, що черкаські мавпи там хоч і намагалися в кінці фолити, швидко атакувати, ну ривка у відповідь не змогли зробити черкаські мавпи. Таким чином, сезонна серія у сумчан на користь мавп з мавпами 3-0. Ну, сьогодні команди відіграють останній матч цього сезону між собою. По загалом у нас регулярний чемпіонат вищої ліги переходить, ну, він завершується, так? Чемпіонат переходить в іншу стадію на другому етапі. Грає вісімка кращих команд між собою, ще один груповий міні-турнір. Ну, а у регулярному чемпіонаті у нас залишилося із нашим матчем ще три. 9 і 10 лютого Прикарпаття Говерла зіграють з Львівською політехнікою. Також одні з аутсайдерів, а вісімка кращих команд по 4 з кожної групи виходять до другого етапу, де зіграють між собою. Тобто четвірка команд першої групи зіграє з четвіркою команд другої групи. Між собою грати вони не будуть. Ну і там система буде у 2 кола, але по спарені тури, так? Тобто по 4 матчі команди ще відіграють між собою. І таким чином оця єдина група команд вибудується в єдину вісімку по порядку, по силі, так? І потім вони вже будуть грати в плей-офф. Перша команда з 8-ї, друга з 7-ї, третя
6-ту і 4-та з 5-ї. Ну, все за класикою. А команди, ось, зокрема, такі як Черкаський мав по 2, як Львівська політехніка, Прикарпаття Говерла, МБК 2 Ніко, вони зіграють у турнірі коротшому за визначення місць із 9 по 12. Тобто значно раніше завершиться чемпіонат для Черкаських МАУП-2. Ну а сумчани ще поборються далі. Івані Бречко, 7 очок у нього вже є. Здалеку щойно поцілив. 21-12 ривочок роблять гості. Черкаських МАУП поки що гра не клеїться. Ну і не той темп у нас в матчі, що був учора. Дальній від Конєва не точно. Тут підбирання Вігнатченка, його прохід. І плюс 11. Ось такий ривок від гостей. Тайм-аут бере Георгій Ступенчук. Потрібно щось змінювати. За 2 хвилини до завершення першої чверті його команда пропускає дуже багато. Ну, якщо вчора також багато черкаські мавпи пропустили, скажу вам зараз, як перша чверть вчорашнього матчу завершилась, 21-29. По суті, схожа ситуація. Єдине тільки те, що мавпи зараз не по своєму графіку набирають. Сумчани абсолютно спокійно. Без супротиву. І здалеку, і зблизька все в них працює. Ну, також ще раз додам, так, про другий етап вищої ліги. Ось скажу, хто грає, хто вийшов до нього. Про Матей 2. От зараз по тому, як ці команди розташувалися вже в спільній вісімці. На першому місці Проматей 2, на другому місці Старий Луцьк університет, на третьому Маріуполь, далі Рівне, Хмельницький, Дніпро 2, Сумду на 7-й сходинці і на 8-й сходинці Хімік 2. Там в турнірі таблиці між цими командами враховуються результати лише матчів між собою. Тобто, наприклад, сумчан, оці перемоги над мавпами їм нічого не додадуть у турнірній таблиці другого етапу. Відповідно, просто цей матч для того, щоб дограти чемпіонат, так, на турнірне становище він не впливає ні на мавп, ні на сумчан. Здирка з м'ячем, його прохід, Здирка, не точно, там Семирич поборовся, але програв підбирання. Тут кілька замін від Сум. Тут Максим Михайлов 2 очки набирає, разом з ним вийшов на паркет там Дмитро Любіч під номером 77. У вчорашньому матчі він не з'являвся. Анатолій Конєв, його прохід. Ну тут не додає, але додає Кіктєв. В'ячеслав. Ну, комфортна перевага Сум дозволяє тренеру команди Ярославу Ковальову використовувати ротацію баскетболістів, які не так багато часу отримують загалом по сезону. Ну і таким чином зберігати свіжість своєї п'ятірки може і тримати єдиний темп гри тренер сумської команди. Конєв з м'ячем. Тут не перехопив м'яч у нього Юрій Романовський. Далі Конєв. Тут в ногу влучив Назару Холоду. Ще кілька замін. Максим Сидоренко знову на паркеті. На черкаських мав Іван Токовенко. Ігнатченко там з-під кошика
не вдалося йому закинути. Тут 9 секунд залишається на атаку. Здирка, його прохід, скидка на Буравську, той далі на Романовського, Юрій. Ну тут фол внизу, фол хороший. Чіткий фол від Ігнатченка. Є запас по фолам, 2 секунди лише залишив черкаським мавпам на атаку. Баскетболіст сумської команди. 2 секунди, тут одразу потрібно виконувати кидок. Тут кілька передач, тут дриблінг, ну не дали. Затисли там Юрія Романовського. Без кидка 16-27, плюс 11 має команда Сумського державного університету. Після першої чверті. Знову провалюють старт черкаські мавпи, як і вчорашньому матчі. Буду постійно про нього говорити, тому що це вища ліга, так? Завжди всі матчі потрібно, протистояння між командами потрібно розглядати в розрізі, двох матчів, так? Тому що по дві гри проходять за два дні. Відповідно, дуже часто так буває у нас, що якщо більш рівні команди між собою грають, то в одному перемагає одна, в іншому відіграється інша. Поки що у нашій грі все йде за сценарієм першого матчу на користь гостей. Найрезультативніший баскетболіст у нас поки що Лев Кошевацький, в нього 10 очок. Також 7 має Євгеній Бречко. У черкаських мав 8 очок набрав Владислав Семирич. Ось він єдина поки що світла пляма у черкаських мавп. Другий етап вищої ліги стартує вже цього тижня. Тобто вже 12-13 лютого будуть матчі. Також буде насичений баскетболом період. До 17 квітня планують завершити другий етап чемпіонату. Після чого стартуватиме серія розіграш плей-офф вищої ліги. Тому всі, хто з Сум, всі, хто дивляться зараз, слідкуйте, приходьте, вболівайте за свою команду. Є нагода сумчанам покращити своє турнірне становище, щоб перед плей-офф отримати кращий посів. Поки що на другому з кінця місці, на другому етапі чемпіонату. На другому етапі чемпіонату турнірі таблиці займає сумська команда. Ігнатченко з м'ячем. Друга чверть у нас пішла. Ігнатченко забиває. Відповідає він на 2 очки від Семирича своїми двома. Семирич знову розібрався непогано з суперниками. Скидка тут на Романовського. Романовський в дужку. Ігнатченко нас продовжує набирати. Два лаяпа поспіль від нього, з-під кошика. 31-20. Залишається 11 очок різниці між командами. Черкаські мавпи поки що не можуть нічим відповісти суперникам. Гліб Буравський нас розпочинає атаку черкаських мав. Романовський, скидка тут на Семирича. Семирич центрить там, непогано спиною до кільця просунувся. Скидку зробив на Холода, і Холод свої два набирає. Назар
черкеських мап сьогодні немає в заявці. Дмитра Нагорного, який вчора не найкращий матч свій провів. Там дуже швидко відвалився, 5 фолів отримав, але... Важливий баскетболіст в плані командного розіграшу м'яча, а в плані порядку на майданчику Дмитро Нагорний, ну сьогодні його немає. Сьогодні... Обходяться більш молодою задньою лінією черкащани, де Глібуравський більше часу отримує. Ну, ситуативно, так? Також його десь міняє там по функціоналу. Можуть зайняти цю позицію і Романовський, і Здирка, попрацювати розігруючим. Ну і також ще сьогодні не з'являвся Артур Назаренко у Черкас. Він є в заявці, але його... Він є і водночас його немає, так? На майданчику ми його ще не бачили. Можливо, також не все гаразд із Артуром. Ну, а у Сум ми вже згадували так, що Ігоря Стародуба, головного скорера команди, не бачили ще на паркеті. Холод, його дальній кидок не влучає Назар. Була б нагода ще скоротити відставання, втім не використана. Ігнатченко, далі м'яч ходить. Ще хороший там закид. А на Максима Сидоренка. Владислав Єфіменко у нас на майданчик виходить вперше також. Ще один молодий баскетболіст 2005 року народження. Ігнатченко, скидка. Тут Кошевацький повернувся, тут розвертається. Непогане переведення м'яча і середній кидочок реалізовує Лев Кошевацький. Переграв там він Здирку. Ну а черкаська мавпа через Семерича. Грають Семерич. Дуже хороша передача, але блокшот отримує Буравський від Ігнатченка. Зухвалий прохід був від молодого гравця черкаських мав. Зараз втрачає м'яч Гліб. Тут буде відповідь від Сидоренка. Далі скидка. Тут 67-й номер. Дмитро Любич, його кидок неточний. Бречко на підбиранні. І другим темпом будуть атакувати сумчани. Знову скидка. Знову тут Любіч. Але Максим Сидоренко там додає. І в нас уже плюс 13 для сумчан. Семерич хорошу передачу отримав. Там в метрі від Бречка. І скидком у нього повний порядок. Вирішив виконати середній. І не прогадав у цій ситуації Владислав. Знову неточний кидок від Любіча. І перехоплення від сумчан. Юрій Романовський зрачає м'яч. Сидоренко, дальній кидок. Сидоренко викидає м'яч з кошика. Романовський важкий прохід з контактом. Там Юрій, end one є. Там дуже боляче впав, здається. А, точніше, це був Здирка. Максим Михайлов нас знову на майданчику. І також вийшов Нікіта Марченко у Сумду. Бречко дуже непогано м'ячем, розкидали м'ячем по периметру гравці сумчани. Тут Кошевацький в проході і фолит на ньому Гліб Буравський.
Це другий фол для Гліба. Обидва штрафні в ціль від Гліба, від Лева, Льва Кошувацького. Потрібна відповідь черкаським мапам, якось безідейно поки що. Черкасці мають вигляд такий, ніби не прокинулися ще, що вже 12-та година, пів на першу дня. Так, не зовсім звичний час для баскетболу в будні, так? Для професійного баскетболу зазвичай команди грають або ввечері, або в такий час грають у вихідні. Ну, тим не менше, грають зараз так. Але якась скутість у діях черкаських мап є, десь недопрацьовують. Романовський тут просить фол. М'яч пішов в аут, буде володіння у мавп, але 2,8 секунди всього залишається на атаку. Зараз буде вкидання. Ну і потрібен миттєвий фактично кидок, там дуже мало часу, щоб я підготувати. Зараз отримає Єфіменко, там влучає Владислав, але не рахується це все. Ну там сирени не було, здається, просто чи заступив там Єфіменко за лінію. Добре, там його витіснили в захисті, попрацювали. Ігначенко. На Бречка там перехоплюють м'яч Буравський та Здирка. Льву Кошевацькому тут фол дали, він за нічийний м'яч там поборовся. Романовський проти Бречка. Це міс-матч. Потрібно обігрувати. Юрію, так, обіграє Юрій. Там Бречко схвалив, руки підняв. Ну, напевно, недостатньо відчутний фол там був, що і судді не помітили, і Романовський особливо не відчув його на собі. Прийшов і два очки набрав. До восьми скорочують мавпи. Тут знову хороша передача, хороше забігання від Михайлова. І Бречко дає йому передачу, і знову у нас 10 очок різниці. Ну, от, так само було в вчорашньому матчі, втім, поступово черкаські мапи відповіли. Тут прибіжка Юрія Романовського. Потупцював достатньо довго Юрій, і в пісенку лишній крок таки зробив. Поїхала там опорна нога. Ну, це як знак для Георгія Ступінчука про заміну. Міняє він Юрія Романовського, замість нього Назар Холод з'являється. ...41-31. На користь сумчан. Ось зараз через Холода Михайлов проходить. В принципі, виконував кидок, але непогано він захищався там Назар. Не дав легкого китка і не поцілив його суперник. Відповідно, черкаські мав розпочинають свою атаку. Здирка, скидка на Холода. Холод, ну, показ не потрібний був, там суперник був дуже далеко, але прохід класний. Вісім очок уже у Назара Холода. Непоганий матч проводить він сьогодні. Не перетягує дуже ковдру на себе, так? Бере лише в тих моментах, коли потрібно. Ну і реалізовує свої моменти. Здирка проти нього Кошевацький, Здирка далі, тут закид на Єфіменка, його кидок, там цікава механіка китка від Владислава Єфіменка.
не скажеш, що правильна. Ну, йде відпочивати. Єфіменко повертається у нас Семирич. У нас зараз достатньо висока передня лінія буде у черкаських мавп. Семирич 2.12 Токувенко, Семирич 2.07. Достатньо високі баскетболісти, так, але в плані маси тіла з цим поки що ну, через об'єктивні так, причини, через вік, це ще не сильна риса цих баскетболістів. Ну, це, на це потрібен час. Ще у нас тут зупинка, щось не розібралися із секундоміром, здається. Двадцять секунд буде на атаку черкаських мавп. Розібралися і розпочинає її Гліб Буравський. На Холода передача, тут забігає на Зирка, не отримає м'яч, знову Холод. Проти нього Конєв, Холод, тут зараз важкий був прохід, і що, рахувати Назар Холод. Десять очок уже у Назара Холода, він ще зараз вийде ще на лінію штрафних. Ну, три очки в одній атаці приносить Назар Холод, скорочує до 9, точніше, до 7 очок, так, перепрошую. І менше 2 хвилин грати. Браєчко, скидка, Анатолій Конєв, ніхто абсолютно не виходить, ну там купа часу було. Міг би там ще чашечку чаю випити. Холод перед, не Холод, так, а Конєв перед тим китком. Ну, зараз Дирці не дають простору. Дирка й не забиває. Кошевацький, його прохід, дуже високий, висока траєкторія. Запустив високо м'яч, щоб не накрив його Іван Токовенко, і забиває Лев Кошевацький. 45-36. Дирка, очевидний дуже пас був в кут. І перериває його Конєв. Бречко проти нього, Семирич. Бречко сам на сам грає. Не забуває. Ну от він ніби відтісняє своїх суперників, так, Бречко? Але ось із додаванням, з додаванням зараз у Токовенка повний порядок, а ось у Бречко із тим, як обіграти суперника, питань немає, так, з огляду на його перевагу. Втім, так просто набирати через Токовенка та Семирича йому не вдається. Кошевацький. Знову хороший кросовер. Не точно. Бречко підбирання на чужому щиті. І тут ще 12 секунд на атаку залишається. Михайлов. Його прохід в лицеву. Скидка на кут. Коня знову дальній. Знову багато часу у Конєва. Такий не найшвидший реліз у Конєва. Але не влучає він. Зараз дуже класна двійка зіграна на Семирича. Ось до 5 скорочує черкаський мавпу під завісу першої половини матчу. Ось так постійна була перевага у Сум. Вона і залишається, але дещо зменшили черкаський мавпу. 45-40 після перших 20 хвилин нашого матчу. Зустрічаємося з вами вже в другій половині.
Лічені секунди в нас залишаються до початку другої половини матчу. Вища ліга чемпіонату України з баскетболу серед чоловіків. Черкаський мав по 2 Сумду. Рахунок 40-45 після перших двох чвертей нашого матчу. Найрезультативніші баскетболісти у нас Владислав Семорич, Черкаський мав по 2, 16 очок. І Лев Кошевецький, збірна Сумської області, Сумду, 16 очок. Також 11 має Назар Холод. Дуже схожий сценарій нас вчорашнього матчу. Абсолютна перевага сумчан у першій чверті. Вони краще входять в гру, краще роблять свій заділ і мають перевагу навіть в 10-11 очок. Втім, у другій чверті мавпи продовжували свою погоню і що там на останній хвилині зуміли скоротити до 5 очок. Хоча загалом друга чверть також була на користь сумчан, ну там з мінімальною перевагою сумчан, але свій гандикап вони тримали. Ну зараз черкаські мапи дещо підкоротили відставання, втім грати ще в нас мінімум 20 хвилин, може в нас все ще змінитися, тому потрібно звертати всю увагу на те, як в нас команди перебудуються, хто зробить свій крок у напрямку перемоги. Ми бачили, що черкаські мапи можуть відігруватися від сумчан по вчорашній грі. Ну і так само бачили, що сумчани можуть втримати свою перемогу або зробити фінальний ривок для перемоги. На майданчику зараз у черкаських мап Назар Холод, Ілля Здирка, зараз його кидок неточний. Також Владислав Семорич, Гліб Буравський, Юрій Романовський у черкаських мап. У сумчан Гліб Кошевецький, Анатолій Конів, Максим Михайлов, Євгеній Бречко та Віталій Ігнатченко. Гліб Кошевецький у нас продовжує набирати очки. Перші очки у другій половині матчу від нього. Бречко проти Семерича. Ну, ось знову так, відтискає, але з китком не все гаразд. Бречка. Тут відзначаємо тоді роботу Владислава Семерича в захисті, який дає супротив своєму більш досвідченому суперникові. Романовський нас іде відпочивати, замість нього виходить Єфіменко. Здирка. Тут які покази від Здирки. Блокшот, потужний блокшот від Бречка. Просто змахає цей м'яч. Не дає Здирці виконати легкий кидок. Відзахищалися сумчани. Ледь не перехопив там м'яч Здирка. Таки перехоплює у Кошевецького, але Кошевецький тут з іншого боку за нічийний м'яч поборовся там. За собою виправив помилку і заграв партнера, і таким чином плюс 11 знову для Сум. Ось знову початок чверті, знову на користь гостей. Тут поганий прохід і пас від Владислава Єфіменка, відповідь миттєва від Ігнатченка, але фолить там. Назар Холод, здається, сфолив, так, ну і тайм-аут бере Горій Ступанчук. Потрібно щось команді сказати, тому що ось, ну це завжди показові моменти, так? Старт матчу і старт другої половини матчу, коли команда виходить якраз після розмов з тренером, так? Тобто це говорить про налаштування.
Тобто на старті, якщо команда провалюється, значить не так налаштувалась. Ну і так само на старті другої половини. Ви щойно відпочивали, у вас був час подумати, поговорити, так, і виходять черкасці знову в захисті. Провалюється. Токовенка кидає в бій. Георгій Ступичук. Ну, ось цікаво, зараз зняв двох лідерів. Семирича і Романовського. Ну, на паркеті у черкаських мав хлопці 2005-2004 років народження. Ну, окрім Здирки, який більш досвідчений. Здирка 2003 року народження. Здирка, його прохід, Лисеву, хороший закид на Буравського, той сам не пішов, так, скинув на Токовенка, але Токовенко свій кидок не реалізовує. Така історія. Бречко знову там з-під щита не забиває. Ну що це таке сьогодні в Бречка? Просто якась катастрофа з-під кошика. 4 з 8, ну з-під кошика 3 з 8. Для центрового зросту 2.06 це поганий показник. Плюс 15 для сумчан. Поки що черкеський мавпи в нокдауні такому. Не знаю, що робити. От подивіться, як притиснули їх суперники в захисті. Ну ось результативний матч у нас, так, але от зараз бачимо зміну по грі у третій чверті. Значно щільніше стали діяти в захисті сумчан. Напевно, вирішили зупинити черкасів раніше, щоб не доводити до можливих напружених кінцівок. Один реалізував лише Назар Холод. Тут відтісняли там Ігначенка, але він розбив цей пресинг. Там Конєв хотів красиво зіграти на Бречка, але пас не пройшов. Ну а тут фол дали. Не фол, точніше, а просто вибив м'яч Єфіменко. Але там небезпечно зіграв, там ледь не отримав ушкодження на торі Конєв. Бречко, скидка далі на кут, на Ігначенка, і там що, заступ? Заступив хтось із гравців. Десять один рахунок у нас суту в третій чверті. З гри черкаські мавпи не забувають уже 4,5 хвилини. Знову не точно, знову захист від сумчан. Кошевацький, він проти здирки, далі скидка. Знову на Бречка, на ньому здвоювання. Кошевацький не наважить з першої спроби виконати кидок, а зараз... Точний, в нього вже 23 бали, Лев Кошевацький.
Здирка, Романовський, знову ледь не перехоплюють м'яч гравці Сум. 6 секунд на атаку лишається. Романовський сам іде в прохід, ну і там фол. Ну ось із такої безвиході так вийшов з положення Юрій Романовський. Сфолили на ньому, вийде на лінію штрафних. Юрій. А збоку тут буде вкидати Юрій Романовський, ніяких штрафних немає. 14 секунд буде на атаку черкаських мавп. Романовський, його дальній кидок. Юрій, ну нарешті, так? Більше 5 хвилин там черкасці не могли забити з гри. Ну, Романовського не вистачає очок від нього, так? Вчора він 30-ку відвантажив, але й цього було не вистачило для перемоги черкаських мавп. Ну, сьогодні не добирає Юрій. І не добирає вся команда. 60-44. Різниця між командами зростає. Конів. Анатолій Конів. Його прохід від щита там. Двох пройшов Романовського, і Токовенко ніяк не відзахищався проти нього. Ну ось сів Семирич, і без нього значно складніше черкаським мавпам в трисекундній зоні і в атаці, і в захисті. Романовський. Знову втрачає м'яч Юрій Романовський. Тут буде швидкий прорив. Згори слем-данк в нашому матчі Максим Сидоренко. Плюс 20. Ну, ось така у нас гра. Поки що в невеличкому ступорі, так, знаходяться черкащани. Ну, і інтриги у нас тоді значно менше, відповідно. Повертається Владислав Семирич, найкращий скорер черкаських мавп сьогоднішнього матчу. Обидва реалізовує Назар Холод. Холод до 14 очок. Тут не втратив м'яч Тонконів, але Кошевацький знову з м'ячем проти Буравського. Його середній кидок не влучає. Далі передача від на Буравського, тут далі Здирка, шукає кого, дуже багато людей черкаських мав там у секундній зоні, але вийшли з положення на Токовенка. Токовенко отримає м'яч високо, так, і в посту там два з фолом реалізовує. Ну, от страшним, щоправда, не все гаразд, не влучив. Кошевацький, проти нього Буравський. Ну, не можуть сьогодні впоратися із Кошевацьким. Немає профільного захисника проти нього. Кидок від кіктів, а не точний. Швидка відповідь черкаських мавп. Ну, там Здирка таку передачу віддавав на Семирича, неочевидно цілком. Сам уже йшов прохід, і дуже близько коло нього був Семирич. І
дав передачу невдало на Семерича Ілля Здирка. Ми бачимо, що там на лаві запасних черкаських мав не розуміють, що робити, не розуміють, що з їхньою командою. Ну, це психологія, так? Тому що по матчах ми бачили, що можуть боротися на рівних черкасці, ось просто десь не додають. Ну, до цього бачили хороший сламданк від Максима Сидоренка. ...64-48 за 2 хвилини до завершення 3-ї чверті в нашому матчі. Добре налаштувалися сумчани на другу половину матчу, відповідно не дають черкаським мавпам поки що великих шансів. Кошувацький. Далі передача. Знову він сам з м'ячем. Тут час поступово завершується. Знаходить тут передачу. Від Любича кидок неточний. Ну і нагода черкаським мавпам скоротити. Середній кидок від Назара Холда не влучає, але гулять там на Семеричу, який там вистрибнув за підбирання. Семерич вийде на лінію штрафних, ну, точніше, вже вийшов, його китки. Один з двох для Владислава, але підбирання в чоромочуті черкаські мапи роблять. Здирка, далі скидка на Токовенка. Токовенко на чистих м'ячах сьогодні. Все робить те, що й має робити центровий, але частіше такі комбінації необхідні черкаським мапам. Здирка там в падінні бореться за м'яч, ледь не перехопив Здирка, Конєва. Блокшот отримує Конєва, але фол у нас Токовенкові. А, ні, там не фол, там два рахувати, там блокшот не чистий був у Токовенка, там від скла вже блокував Іван Токовенко. Ну, але зараз нас передивляться повтор судді, щоб зрозуміти, так, чи правильне рішення вони прийняли? Ні, не рахувати цей м'яч, ось так чистий блокшот, виявляється, був у Семерича. ...64-51, хвилина грати у третій чверті. Відбилися тут сумчани. Юев Кошевацький проти Гліба Буравського. Кошевацький з веденням у нього гарний. Все добре.
Конєв, його дальній кидок, Конєв нарешті. Забиває Анатолій Конєв. Холод, скидка там на Токовенка, Токовенко далі віддав на Холода, але Назар. Невдало там завершував передачу свого партнера. Холод, 10 секунд. Віддав на Здирку. Здирка тут закид на Токовенка. Токовенко проти нього троє. Семирич додає. Ну, коли подвійний центр у черкаських мав, потрібно більше вантажити фарбу черкасцям. І буде більше шансів. І тут Кошевацький. Його базер такий невеличкий. Рахувати. 69-53. В Кошевацького 25 очок. Тринадцять очка в середньому за гру набирає по сезону Лев Кошевацький. Ну от скажу найрезультативніші його матчі. Ну ось 34 очки він набрав найбільше команді МБК 2 Ніко. Тридцять очко набрав в матчах з цією командою. Це найкращі матчі були його у сезоні. Ну, потім 20 очок мавпам, сьогодні 25, тобто ось останній відрізок ось у січні грав із Ніко, тобто 4 матчі поспіль Лев Кошевацький набирає більше 20 очок. Ну, і зараз 25 у нього, це ще не межа, тому що четверта чверть ще вся попереду, він може, в принципі, і 3-4 очки свій рекорд побити. Захисник команди Сумду. 18-річний баскетболіст. Одинадцять із 13 з гри у нього, тобто, ну, відсоток влучання 84, це дуже хороший показник. Здалеку не так часто б'є, більшість китків це лей-апи, проходи, але дуже, але багато було таких яскравих, непростих. Ну, черкаські мапи продовжують грати через високих. Токовенко набирає. Цікаво, що Юрій Романовський так і не повертається на майданчик. Любіч, хороша скидка далі, але тут це середній кидок, це не зробив там крок вперед Максим Михайлов. Холод. Здирка. Його прохід, скидка на Буравську. Буравський дальній кидок, Гліб Буравський забиває. Гліб. Любіч, неочевидний пас був на партнера. Кістя розвертається, не влучає. 58-71. Ще кілька атак результативних черкасцям треба, щоб повернути інтригу в наш матч. Назар Холод за спиною кросовер зробив і 2 бали набрав. 50-71. Тепер знову захищатися мапом потрібно. Тут фол Буравському. Третій фол для Гліба Буравського. Кошевацький. Його кидок одразу дуже неточно, там щит тільки влучив.
тут відрив у черкаських мав. Забиває Владислав Симорич. Ось вже в нас недвозначна перевага сумчан. 62-71. Одинадцять-два ривок роблять черкаські мавпи на старті четвертої чверті. Знову відзахищаються черкаські мавпи. Ну ось це захисна робота, її потрібно виконувати в принципі завжди. Так, ось зараз увімкнулися черкасці і це дало свої плоди, але відігрувати ще багато. Тут повертаються лідери сумчан, Ігнатченко та Бречко. Тут помиляється Іван Таковенко, поганий пас на Семерича. Анатолій Конів, його прохід, два з фолом Анатолій Конів. Дуже м'яко там захищався проти нього Іван Токовенко. Перший фол отримає Іван Токовенко. Плюс три для сумчан приносить Анатолій Конів. Холод втрачає м'яч. Ну, а зараз помилки пішли у черкаських мавп. Конів, тут показ і лей-ап. Конів 5 очок поспіль набирає. Ну, і у нас повертається на комфортну відстань сумчани. Не закріпилися, так, черкаські мавпи і не збільшили свій ривок, так. Розбуравський другий даній неточний. Конів, Ігнатченко, не забиває Ігнатченко, відбилися тут черкаські мавпи на щиті. Поспішає черкаські мавпи, це помітно. Багато дальніх китків. Багато китків одразу, так, на перших секундах володіння. Перехопили тут Вігначенка, Ілля Здирка, його перехоплення, його відповідь, прохід через весь майданчик не точно, але додає там Іван Токовенко. 10 очок уже Токовенко має. Ну а в Здирки три перехоплення в сьогоднішньому матчі. Він по цьому показнику він найкращий гравець матчу. Знову Здирка розвертається, проти нього там Ігнатченко, закид на Єфіменка. Єфіменко була киткова позиція, але не реалізував він цю спробу. Ігнатченко, Бречко. Проти Єфіменка та Токовенка скидку зробив на Анатолія Конєва, не влучив Конєв. І знову поспішає. Цього разу Назар Холод. Ледь не так поспішає, що ледь м'яч не випустив там Назар. Зараз прохід. М'яко на праву руку м'яч перевів. Не влучив. Але знову додає Токовенко. Токовенко сьогодні майстер додавань. Після партнерів. І повертається Юрій Романовський. Ось так, просидів більше, ніж півтори чверті Юрій Романовський.
10 для черкаських мавп. Знизилась результативність там у сумчан. Володіння буде все одно у... І володіння буде у черкасів. Тут випускає м'яч Ігначенко. Ну, там він апелює до суддів, тому що там здавалося, що там... Ніжку хтось йому поставив, там ледь не впав Ігначенко. Був там контакт чи ні. Це потрібно судити більш глибоко, але ось щось таке здалося. Холод, середній кидок. Не влучає Назар. Ігначенко передає на Кошевацького. Кошевацький нас давно не забував. У нього так і залишається. 25 очок. Бречко. Свідка на кут. І тут з кута б'є Ігначенко. Не точно. Гліб Буравський тут наведені. Ледь не втратив м'яч. Допомогли тут партнери. Романовський. Три секунди. Романовський проти Бречка. Йде в прохід Юрій. Буде на лінії штрафних. Романовський. Вісім балів сьогодні у Романовського. Значно менше спроб у нього було. Ну і менше хвилин провів значно, ніж у першому матчі між цими командами. Нагадаю, що це останній матч регулярного чемпіонату вищої ліги для обох команд. Після цього Суми грають на другому етапі вищої ліги, де вони увійшли у вісімку, так, після чого вони визначать своє місце перед розіграшем плей-офф. А черкаські мавпи до другого етапу не проходять. Вони пройдуть кілька матчів у турнірі за 9-12 місця. Ось такий турнір буде. Захищався там Єфіменко, буде швидкий прорив черкаських мавп. Ну, потрібно щось робити, тому що відставання велике. Ну, Холод втрачає м'яч там за... Метушився Назар. Блокшот тут який від Івана Токувенка. Ну і одразу втрачає м'яч Юрій Романовський. Ну як так? Кошевацький проти Здирки. Кошевацький. Розвертається. Ще один блокшот там від Токувенка. Ну і тут здалеку б'є. І... Ігначенко, так? Романовського дальній, не точно. Ну, я думаю, це в нас дуже важко буде черкасцям щось зробити. Три хвилини ще грати, але 11 очок відіграти по тому, як останні хвилини проводять черкаські мапи, буде практично нереально. Ще один дальній від Ігначенка. Тут лей-ап від Юрія Романовського. Ну от місцями так по нашому матчу такі бувають хвилі взаємних помилок або хвилі просто швидких атак від в обидва боки. Без нічого осмисленого, максимально простий баскетбол. Єфіменко, його прохід. Фолять на Ефіменку. А
ще кілька замін там від черкаських мавп. Зняв Георгій Ступанчук Токовенка та Романовського. А випустив Буравського та Анікіна. Сімдесят два, сімдесят дев'ять. До семи скоротили мавпи. Дві хвилини ще грати. Ігнатченко, Кошевацький. Ні, це не Кошевацький, перепрошую. Ось зараз Кошевацький з м'ячем. Кошевацький тут закид. Відзахищалися черкаські мавпи. Анікін передача на Зирку. Зирка буде сам атакувати. Не забиває, але там додавав холод. 74-79. Мінус 5. Ну ось зарано, так я там говорив, що навряд чи черкаські мавпи щось зможуть, от зараз можуть. Ну але потрібно ще. 79-74 за півтори хвилини до завершення четвертої чверті в нашому матчі. Токовенко знову у нас на майданчику. Оце прохід від Ігнатченка. Просто з авторитетом пішов на кількох, не помітив суперників. І всі там розступилися, дали йому набити ці два очки. Буравський тут не випустив, потрібно зберегти м'яч в полі. Так, зберігає. Передача на Холода. Холод б'є в дужку. Тут не буде поспішати Марченко. Захищаються гравці Сум, і ось передача на Сидоренка, який ще один слендунк реалізував. 83-74, ну там стаймаутів тут уже, я думаю, не буде. Ну, зараз хотів там Токовенко також згори дати, але свалили на ньому. Додає тут Назар Холод. Ось найкраща ситуація вирішилася для черкаських мав після неточних китків штрафних від Токовенка. Зараз тут втрачає м'яч у простій ситуації Марченко. І володіння перейде знову до черкаських мав. Тайм-аут бере Георгій Ступанчук. 76-83. Ще можна щось зробити в цьому матчі. Між командами 7 очок. Ну і там на підвищених тонах Ярослав Ковальов спілкується з своїми підопічними, тому що не подобається йому, як команда відпрацювала останні миттєвості. По найрезультативнішим баскетболістам пройдуся. У збірної Сумської області Сумду найрезультативніший Лев Кошевацький. 25 очок, 4 підбирання, 3 передачі, 4 перехоплення. Анатолій Конєв, 16 очок, 3 підбирання, 2 перехоплення. Віталій Ігнатченко, 15 очок, 6 підбирань. У черкаських мав 21 очко, 3 підбирання Владислав Семирович має. 20 очок, 12 підбирань. Три передачі. Назар Холод, дабл-дабл у Назара. 12 балів має Іван Токовенко, 8 підбирань. 4 блокшоти. 11 очок у Юрія Романовського. 44 секунди.
Ну, тут потрібно дивитися, на кого будуть розігрувати. Не випустив Романовського Ступанчук. Кілька володінь ми точно подивимося. Подивимося, як черкаські мапи реалізують його. Ну, тут порушення. Ось так. Лев Кошевацький там все зробив для цього. Здирка, порушення зони. Там спочатку нав'язав боротьбу Кошевацький. Ледь не перехопив, ну і на половині майданчику своїм м'ячем залишився гравець черкаських мав. Зараз мавпи вже борються на вкиданні. Кошевацький. Буравський проти нього бореться. Дуже щільно грає черкаські мавпи. Зараз холод хвилить, будуть штрафні. А Максим Михайло вийде на лінію штрафних. Ну тут уже в нас турнірної ситуації навряд чи зміниться, так, результат нашого матчу. Ну тут просто як дограють команди. І ще тайм-аут від черкаських мав бере Георгій Ступанчук. Завдання максимально чітко, напевно, розіграти наступні комбінації. А знову плюс 9 мають сумчани, ну і значно комфортніша перевага у них по сьогоднішньому матчу, ніж по вчорашньому. І знову в кінцівці вони значно чіткіше себе почувають. Більш грамотно діють і, відповідно, черкаським мавпам дістати суперника не вдається. Ну, на те і різниця між командами по турнірі таблиці. Сумчани підтвердили це у двох матчах. Черкаським мапам десь бракує рівно всі 40 хвилин відіграти з суперником. Ну, хвилями грали і Суми, так? Ну, але в потрібний момент вмикалися і робили своє. Отже, атака черкаських мап. Нема кому віддати. 5 секунд. Не встигають черкаські мапи. Ну, от кінцівка. Кінцівка отака у нашому матчі. Малював там Георгій Ступанчук, малював схеми комбінації. Ну, а ось на вкиданні нічого не все закінчилося. Михайло, проти нього там холод, не фоля черкасці. Кошевацький знову з м'ячем. Любіч. Дальній кидок, ну тут шалений протяг тут від Дмитра Любіча. Ну і 7 секунд, черкаські мавпи будуть атакувати до останнього. Флоутер від здирки не забиває і захищалися сумчани. Все, лунає нас сирена, 85-76, вітаємо сумчан. Баскетбольний клуб Сумду з двома перемогами над черкаськими мавпами. Два непогані дві гри ми з вами подивилися. Ну і на цьому будемо завершувати на 14-цю. Нагадаю, що сумчани виходять до другого етапу вищої ліги, черкаські мавпи гратимуть у
втішному турнірі. Для вас працював Максим Гаптар. Все найкраще, друзі, до побачення.